Я вважаю, що сьогодні парламенту в Україні не існує. Парламентари знищений як явище. Парламент сьогодні це філіал адміністрації президента і чи уряду, який штампує ті законопроекти, які там написані. Парламент взагалі це має бути е, тим місцем, який опирається диктатурі. А сьогодні фактично в парламенті встановлена диктатура. І я, ви знаєте, щасливий, що я сьогодні не в цьому е, парламенті, тому що оцей весь негатив накриє кожного, хто там перебуває. Кожного, я абсолютно в цьому впевнений. Більше того, я вважаю, що перебування там і Порошенко і Тимошенко це пірова і їхня перемога. Тому що, коли ти 120 депутатів, які начебто проти продажу землі, а всі разом не можуть зупинити цю зелену пошесть у їхньому прагненні украсти в українців землю, в мене питання, що вони там роблять? У мене в минулому парламенті було 20 депутатів. І я заставив Порошенка і парламентську більшість прийняти закон про мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення. Я абсолютно впевнений, якби моя команда була в парламенті, ми б не дали їм прийняти цей закон. І я таких прикладів можу навести багато. Тобто бездіяльність, яловість, імпотентність нинішнього парламенту ну це очевидно для всіх українців. Тому хто, які там посади займається, другорядні питання. Важливо, що вони роблять. Програму вони реалізовують. Ця програма не спрямована на те, щоб Україна була сильна. Ця програма не ставить перед собою інтереси захистити українців. Подивіться трудовий кодекс, який вони приймають, повністю обмежують права людей найманої праці. Подивіться економічні закони, які вони приймають. Заради кредитів Міжнародного валютного фонду. Вони готові матір рідну продати, землю продати, економіку повністю знищити вітчизняну, щоб понабиратися тих кредитів. Подивіться, яку економічну. Політику проводить уряд разом із Верховною Радою, адже Верховна Рада на вимогу уряду приймає економічні законопроекти, які фактично позбавляють Україну перспективи. Тому я вважаю більше того, а загадайте, як обіцяли складати мандати за кнопкодавство. Хто хоч один склав? Ви, да, ви показуєте тут ось що повій викликав. А згадайте, педофіл там з депутатським мандатом. Ходи педофіл з депутатським мандатом. Це ж слухайте, покажіть мені будь-яку іншу країну в світі, де в парламенті сидить педофіл з депутатським мандатом. І всі про це знають, і всі роблять вигляд, що все нормально. Ми й виключили його з фракції, і більше нічого не довжить. Ви кого дурите? Ви його привели до парламенту. Він носить мандат народного депутата від Слуги народу Слуга народу педофіл, який зґвалтував неповнолітню дівчину. Да в будь-якій країні його близько до дітей не пустять на площадку чи до дитячого садка. А тут а в парламенті сидить. І всі роблять вигляд, що все нормально, нічого не відбувається. Як можна бути взагалі в тому парламенті поряд із педофілами? Тому це все відповідальність безумовно тих, хто сьогодні при владі. І я впевнений, що українці дадуть емоційну.